Понеділок, 16 квітня. В студії для вас працюю я, Іванка Федів. Вітаю, це тема дня. У перший клас по-новому. Як саме по-новому та якими є нові правила прийому дітей у перший клас? Про це ми будемо сьогодні говорити із нашими гостями. Ви можете телефонувати, у нас прямий ефір. Телефон прямого ефіру 298-71-91. У нашій студії Зоряна Довганик, начальник міського управління освіти, та Мар'яна Кузько, мама. Вона представниця громадської організації «Батьки в дії». Вітаю вас. Доброго вечора. Отож, як я вже анонсувала під час привітання, у перший клас по-новому. Як саме по-новому, пані Зоряна? Адже перше, що зараз активно обговорюють у засобах масової інформації, це те, що діти у перший клас ітимуть до найближчої школи, так, згідно із законом? Так. Відповідно до нового закону України про освіту, діти повинні йти до першого класу, до школи, яка є найближче територіально розташована до місця проживання дитини. Звичайно, що ми думали над тим, і все ж таки неправильно було би, якщо б ми не дозволили, наприклад, тим батькам, які вже водять дитину до школи, щоб їхня молодша дитина ходила в інший навчальний заклад, чи, наприклад, працівники закладу освіти, які працюють в цій школі, щоб вони свою дитину також водили до іншої школи. Тому було прийнято рішення виконавчого комітету, яким було затверджено територію обслуговування для кожної школи нашого міста. Окрім того, були вказані категорії тих дітей, які також мають право на першочергове зарахування до школи. Це є діти працівників даного навчального закладу, це є діти, чиї брати і сестри вже навчаються у цій школі, і це є діти внутрішньо переміщених осіб. Мар'яно, чи обговорювали ви разом із учасниками вашої громадської організації «Батьки в дії» оце нововведення? Звісно, оскільки більшість з нас є батьками дітей, яким дуже швидко треба ходити до школи, дехто вже є батьками школярів. І, звичайно, то питання важливе і цікаве, і дуже неоднозначне, оскільки воно породило більше запитань, ніж відповіді насправді. І якщо батьків, які вже мають дітей в інших школах, то це вже питання стоїть менше, то якщо дитина тільки піде в перший клас, виникають дуже багато запитань такого характеру, а чи вартує піти в цю конкретну школу? Адже розбіжності між школами, на жаль, на сьогоднішній день не є подолані. І школи є дуже різні. Є умовно елітні школи і є школи простіші. І відверто всі про це знають, всі про це говорять. І ми все-таки вважаємо, що такі речі можуть породити дуже насправді багато можливостей для корупції в тому числі. Чи погоджуєтесь ви, пані Зоряно, з звичайно, такою що рекомендую? Це обмежує право вибору батьками певного навчального закладу для своєї дитини. І, зрештою, навіть статті закону вони суперечать одна одній. Одна говорить, що дитина повинна йти до школи, яка є найближче територіально наближена, а інша стаття говорить про те, що батьки мають право вибору навчального закладу. Тому, якщо батьки мають бажання віддати дитину до школи, яку вони хочуть обрати, вони можуть це зробити, але лише у тому випадку, коли будуть вільні місця. Якщо ж вільних місць не буде, чи не буде такого, як от сказала Мар'яна, це породить корупцію, або, наприклад, класи будуть переповнені? Можеш таке закон бути? України говорить, що максимальна кількість дітей, які можуть бути у класі, це 30 осіб. Звичайно, що є випадки в наших школах і на сьогодні, коли ми маємо 33, 34 дітей у класі. Думаю, що і в таких випадках будуть такі ситуації. Це, напевно, ви говорите про популярні школи, так, Мар'яна? Не обов'язково про популярні школи, йде мова про ті школи, які розташовані в спальних районах, де є велика кількість учнів. Мар'яно, у вашій організації, чи ви приймали якісь рішення, думки, можливо, якісь звернення писати, звертатися? Чи ви ще так глибоко у це нововведення не пірнали? Ми так глибоко поки що не пірнали, оскільки все-таки в нас є або діти вже школярі, або діти, яким ще є рік-два до школи, і просто ми поки що так глибоко не заглиблювалися. Пані Зоряно, окрім елітних шкіл, є ще гімназії та спецшколи, так? І що робити батькам, які хочуть віддати дитину у гімназії, спецшколи, чи навіть приватні школи – це взагалі окремий пункт, я думаю. Так, зарахування до приватних шкіл, воно відбувається відповідно до їх правил прийому. Щодо спеціалізованих шкіл, то їх на сьогодні вже немає у нашому місті. Відповідно до ухвали сесії, яку ми прийняли ще на початку 2018 року, усі спеціалізовані школи було реорганізовано і вони стали ліцеями. Тобто вони вже не мають права проводити конкурсні відбори для зарахування дітей до перших класів. Тобто дитину, у якій є 6 років?
з грудня по грудень, так вони мають право, вони мусять зарахувати вони перший так, раз. Вони будуть зараховувати дітей до навчальних закладів відповідно до тих правил, які є прописані для всіх шкіл нашого міста. Отже, у перший клас цього разу, цього року не буде тестувань, які буде. Зазвичай були розмови із психологом, так? Співбесіди при прийомі у школу. Дитину зобов'язані прийняти, якщо їй виповнилося на даний момент 6 років, і якщо вона, я правильно зрозуміла, проживає на цій території, яка закріплена за навчальним закладом. Так, звичайно, ви праві. Мар'яна, чи задоволені ви такими нововведеннями? Адже, наскільки я знаю, стосовно оцих співбесід і стосовно тестувань і того, що дитина вступає в перший клас, у батьків теж було багато суперечок. Насправді така річ – це однозначно позитив, але з іншого боку ми не дуже віримо, власне, про те, що так буде. Оскільки так, першочергове право мають ті діти, які вже проживають на території обслуговування закладу, але з іншого боку залишаються інші діти. І я не маю жодних гарантій про те, що директори шкіл не будуть влаштовувати умовного конкурсного відбору на ті місця, які залишилися. Тобто гарантій на такі речі немає жодних, насправді. Я можу сказати, що гарантія є від управління освіти, тому що жодних конкурсних відборів не буде проводитися. І, зокрема, ми сьогодні скерували рекомендаційного листа до керівників навчальних закладів, де, в принципі, прописали усі найголовніші речі, на підставі яких вони повинні приймати документи від батьків для зарахування дітей до школи. І, власне, вказали, що жодних конкурсних випробовувань не може бути для того, аби зарахувати дитину до першого класу. Ну, буває таке. От про елітні школи – це, взагалі, окремий пункт і параграф розмови, та все ж директор може, наприклад, сказати, у нашу школу є конкурс чи конкурсний відбір. В такому випадку, що робити мамі, яка веде дитину у цю школу перший клас? Їй можна звертатися в управління освіти. Їй треба писати скаргу, телефонувати на гарячу лінію. Я можу вас запевнити у цьому, що жодних конкурсних відборів не буде. Якщо ж така ситуація трапиться, звичайно, необхідно звертатися до управління освіти. За яким принципом територіально ділили школи і будинки? Тобто це брали з карта, це рахували кількість мешканців. Як це все, як відбувався розподіл? Звичайно, що це бралася карта, бралася до уваги потужність навчального закладу і кількість дітей, які є зареєстровані на даній території, відповідно до того обліку, які вели навчальні заклади і органи управління освітою. Пані Зоряно, у нас є коментар моєї колеги, колеги ранкового проєкту Яни Чайковської, у якої так трапилось, що школа для доні через дорогу. Але територіально їй треба до школи, яку їй справді призначили, йти дуже довго. Давайте його послухаємо. Я вже хотіла організовувати її навчання приблизно, вже думати про підготовку. А тепер виходить, що та школа, яку я вибрала, хоч вона дуже близько, буквально 3 хвилини від мого дому, вона не є відповідною до цього закону. І тому мені потрібно її віддавати в школу, яка досить таки далеко. Приблизно в 2 рази довше шлях потрібно буде йти. А так як це перший клас, дитинка ще буде маленька, і все-таки вранці її не дуже хочеться вести далеко. Тому я навіть не знаю, як доведеться тепер змінювати це все і міняти школу для того, щоб віддати її в ту школу, яку я хочу. Пані Зоряно, як бути колезі мені? Звичайно, що територію обслуговування вони визначалися відповідно до карти, до потужності, як я сказала, навчального закладу. Але треба розуміти і ті речі, що інколи буває так, що школа розташована близько одна до одної. І буває так, що будинки, які парні будинки належать до однієї школи, а не парні до іншої школи. Тобто, тут не йдеться про спарені школи, тут йдеться, що школа поруч, а до іншої школи дитину треба вести далеко. Але так чи інакше повинна бути межа між навчальними закладами. І інколи ця межа може проходити біля території іншої школи, але вона набирає дітей з іншої сторони, можливо. Пані Мар'яно, що б ви робили у такій ситуації? Бо все ж таки комфорт дитини, комфорт батьків, мені здається, понад усе. Власне, скажу, як мама, і як мама школярика, зручно, коли школа біля будинку є, власне, тому що так, тоді можна і менше хвилюватися. Насправді, навіть тих 10 хвилин ранкового сну для дитини є дуже важливими, особливо для маленьких діток. І у таких моментах, насправді, напевно, я як мама, я би все-таки захотіла, аби моя дитина була там, де є близько біля дому. З іншого боку,
Ми маємо таку ситуацію, коли, власне, те, про що говорить пані Зоряна, коли мусить десь проходити та межа. І, на жаль, в нас, напевно, нашому суспільству, напевно, ще досить далеко до того, до таких практик, які існують в світі, коли батьки навіть змінюють місце проживання для того, аби потрапити в якусь іншу школу. Але це не та практика, яка можлива наразі в Україні насправді. Але хочу вам сказати, що насправді школа не є віддаленою, тому що школи розташовані в межах 500 метрів, від 500 до 1,5 кілометра від місця проживання дитини. Тобто це, що ми кажемо, що школа віддалена, так, можливо, до неї треба йти 700 метрів далі, але вона не є на такій відстані, щоб до неї треба було добиратися, наприклад, автобусом чи трамваєм. Ну, ви говорили про практику світову. У світі є шкільні автобуси, так? І батькам це теж зручність. Вони виводять дитину, а потім забирають. У нас такого, на жаль, немає, тому, напевно, в нас і зробили цей розподіл територіально, щоб таки полегшити якимось чином життя дітей та батьків. Та все ж таки, пані Зоряно, що б ви порадили робити у такому випадку, коли справді, ну, межі є межі, та все ж, що робити мамі, яка все ж таки хоче... Вона може подати документи до цього навчального закладу і бути зарахованими вже в другому порядку. Тобто, коли будуть зараховані всі діти, які проживають відповідно до території обслуговування, і будуть вільні місця в навчальному закладі, то в такому випадку вона зможе потрапити до цієї школи. Маємо відеосюжет моєї колеги Анастасії Бахур. Пропоную його переглянути, після цього повернуся у студію. Вікторія – мама двох дітей. Жінка прописана у Брюховича, проте зараз живе у Лисиничах. Минулого року вона віддала свою дитину у перший клас. Відтак вона навчається у школі не за місцем прописки, адже це зручніше для батьків. Коли давала в перший клас, я не хотіла, щоб моя дитина вчилася по місцю прописки, а хотіла, щоб там, де я проживаю, де мені комфортніше, де краща школа. Ну, різні були моменти, які мене, скажімо, змушували переїхати. І це, звичайно, що мені було незручно, тому що це би шкодило і моїй дитині, і мені, моєму часу. З 2018 року в Україні змінили правила прийому дітей до першого класу. Якщо раніше їх приймали у школу на конкурсній основі, то тепер пріоритетом буде адреса прописки майбутнього школяра. За кожною школою буде закріплена певна територія, а діти, які проживають у її межах, гарантовано отримують місце в цьому навчальному закладі. Незалежно від того, чи є він спеціалізованим чи звичайним. Михайло Ерстенюк – директор спеціалізованої школи номер 8 з поглибленим вивченням німецької мови. Тут з першого класу дітей навчають іноземній мові. Директор каже, незважаючи на зміни у законодавстві, вчитимуть школярів, як і раніше. З липня всі спеціалізовані школи, в тому числі, стають ліцеями. Тобто це будуть за старим варіантом і за новим, це школи першого-третього рівня, тільки назви школи не буде, буде навчальний заклад. Тобто ми залишимося так, як ми і залишалися, це буде від 1 по 11 клас наразі навчання у школі. Ми зберігаємо практично свій, будемо старатися і зберігаємо свій профіль, тільки що не буде конкурсного відбору до першого класу. Головна причина такого нововведення – зменшення корупції під час набору дітей у перший клас, кажуть у Міністерстві освіти. Втім, це не допоможе повністю її подолати, переконана голова Батьківської ради Львівщини Олена Пономарева. Сама ідея, вона є непогана. Боротьба з корупцією, якби. Боротьба з поборами, з тими взятками чи взносами, можна назвати як завгодно. Але боротьба нібито зі злом. Але мені здається, що зі злом все-таки має боротися правоохоронні органи, а не Міністерство освіти і науки, які кожен раз вигадує. Знаєте, ми, якщо мали тут проблему, що носили в школу, ну тепер будуть носити паспортистам. До слова, за попередньою інформацією міського управління освіти, на 1 вересня 2018 року планується сформувати 300 перших класів у школах Львова по 30 учнів. А це на 26 перших класів більше, ніж у цьому навчальному році. Анастасія Бахур, Олег Максимів. Тема дня. Пані Зоряно, пані Мар'яно, хотілося б, щоб ви відкоментували останній коментар пані Пономаревої про ці коментарі, про ці побори і те, що спершу носили так, тепер носитимуть паспортистам. Погоджуєтесь? Я не погоджуюся з вами, тому що не паспортист дає довідку. Батькам необхідно надати до закладу освіти документ, який засвідчує місце проживання, фактичне місце проживання дитини або місце реєстрації. Так будуть носити тому, хто довідку дає. Мар'яно, погоджуєтесь? Власне, не наші зовсім. Батьки, вони ж не здаються. Власне, не зовсім. Я би швидше сказала, що у нас в Україні у нас немає практики нормальної такої, коли укладаються договори з орендодавцями. Дуже багато
батьків квартири мають, живуть на зйомних квартирах, але без жодних договорів для цього. І насправді я не впевнена, що це дозволить все-таки ті договори укладати. Я думаю, що батьки просто тоді шукатимуть якісь інші варіанти, власне, щоб потрапити в школу. До речі, через договори оренди. Як бути, якщо дитина де-факто має місце прописки в одному місці, а де-юре проживає з батьками там в іншому кінці міста? Ну, я ж сказала, батьки повинні надати до навчального закладу документ, який засвідчує фактичне місце проживання дитини. Тобто це може бути або дитина зареєстрована в цьому місці, або фактично там проживає. Це може бути якийсь акт, який є складений про те, що насправді дитина там має місце проживання. Що ж робити, Мар'яна, як каже Мар'яна, що, наприклад, знімають квартиру там нелегально? Ну, для того ЛКП видає довідку про те, що дитина там проживає, і ця довідка є засвідчена сусідами з внесенням персональних даних тих осіб. І дитині тоді віддаватимуть у школі перевагу не першочергову, не ставитимуть її у другу чергу. Пані Зоряно, на вашу думку, зараз це буде лише перший такий експериментальний, так можу сказати, пілотний проект оцього вступу в перший клас. Чи можете вже ви прорахувати якісь його переваги і недоліки? Ну, наразі я можу сказати про велику кількість недоліків, тому що вже на сьогоднішній день ми маємо величезну кількість звернень і скарг від батьків щодо територіального розподілу шкіл і щодо зарахування за територіальним принципом. І я думаю, що такі звернення від батьків вони будуть надходити. Тобто батьків зараз опущені руки, від них нічого не залежить? На даний час батьки обмежені у праві вибору навчального закладу для своєї дитини. Якщо біля когось розташована та школа, яку він мав бажання дитину віддати, то він може це зробити. Але якщо ж батьки обирали для себе і для своєї дитини інший навчальний заклад, але, на жаль, вони не належать до цієї території обслуговування, то вони зможуть це зробити лише в тому випадку, коли там будуть вільні місця. Мар'яна, ваша думка стосовно цього? Батьки в опущені руки насправді? Власне, так. І я думаю, що батьки будуть протестувати насправді серйозно, тому що це в першу чергу стосується їхньої дитини. А батьки зазвичай стараються дати дитині те краще, те, що в їхньому розумінні є краще, зручніше. А ще є такий випадок, наприклад, коли батькам зручніше давати не там, де вони живуть, а там, де вони працюють. Тобто такий варіант, ну, насправді наразі взагалі висить в повітрі, а про нього також будуть говорити. Дуже багато таких і випадків, коли батькам зручніше, простіше, вигідніше завести дитину біля школи, забрати, принаймні тому, щоб банально встигнути дитину забрати зі школи після роботи. Маємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Шановне панство, я хочу сказати, колись в колгоспі була примусівка, а тепер примусівку з дітьми зробили в першому класі. Більше про цю реформу я не можу нічого сказати відповідно. А цю Лілю Гриневич треба гнати в шию, як так само, як ту Супрун. Більше нічого я про цю реформу не можу сказати. Пані Зоряно, я думаю, ви готові до обурень, правда? Маю, так, звичайно. Що робити батькам, які подали заяву у другу чергу? Так, от, наприклад, як історія з моєю колегою Яною, чи інші батьки. І у клас набрали достатню кількість дітей. Їхня дитина не входить, тобто не потрапляє у цей перший клас. Вона обов'язково буде зарахована до цієї школи, відповідно до території обслуговування. Її зобов'язані туди взяти. А якщо категорично батьки не мають бажання віддавати дитину цю школу? Ну, виходу немає. Є закон України, який ми повинні виконувати. Так, звичайно, ми маємо дуже багато запитань і мало відповідей. Хочу сказати, що на сьогодні, на 16 квітня, немає жодного розпорядчого документу щодо правил зарахування дітей до перших класів комунальних шкіл нашої країни. І тому ми вже виходячи із такої ситуації і очікуючи, і вже відчуваючи таке певне обурення людей, тому що дуже близько є період відпусток, коли люди планують кудись поїхати відпочити, а вони ще не можуть визначити, до якої школи вони повинні віддати свою дитину. Тому ми сьогодні видали такого рекомендаційного листа до навчальних закладів, до керівників навчальних закладів нашого міста, де, власне, ми прописали рекомендаційні умови щодо прийому документів для зарахування дітей до школи. Тобто така графіка, з якою можемо ознайомити наших телеглядачів, підказує мені режисер, на жаль,
жаль, графіка технічно ще не готова, про правила, такі от правила прийому дітей у перший клас. Якщо говорити про те, що батьки випускаються руки, чи не породить це збільшену кількість домашнього навчання? Так, є таке, є така форма навчання домашнє, і, можливо, чи не збільшиться попит на приватне навчання? Так, у школі? Я погоджуюся. І це буде здорова конкуренція. Але не всі можуть собі, Мар'яно, ви теж, напевно, зі мною зараз погодитесь, не всі можуть собі дозволити. Безумовно, і це, власне, той випадок, коли батьки починають думати, а що краще і як себе правильно повести в такій ситуації. Насправді, проблеми би не було, якби всі школи, умовно, принаймні, початкова школа, якби всі школи, вона була на одному рівні, і, в принципі, батькам би було, насправді, не так важливо, тому що в всіх школах однаково, наприклад, хороша молодша школа. Важливо, старша школа, тут же трошечки інші є моменти, оскільки тут же краще видно нахили дитини, краще видно, що більше дитині може бути цікаво, зручніше. Але, власне, якби була оця така можливість не обирати, напевно, то батькам було простіше піти в ту школу, яка й найближче біля дому. Але все-таки відмінності є, і ми не можемо заперечувати, що їх немає. Навіть якщо говорити про вчителів, дуже часто батьки обирають навіть не так школу, як вони обирають першого вчителя. І вони хочуть піти до конкретно тієї вчительки, оскільки в неї кращий контакт з дітьми, вона краще подає матеріал. А, наприклад, в школі, яка територіальна, навіть якщо школа загалом, наприклад, старша школа загалом непогана і загалом доволі зручно, все ж вчитель, який набирає перші класи, залишає бажати кращого. Тобто, якби цих моментів не було, напевно, би було і менше обурення батьків. Пані Зоряна. Я так думаю, що найголовнішою метою введення цієї статті до Закону України про освіту було, зрештою, те, що наші всі школи початкові вони повинні бути однаковими. Для дітей повинні бути створені однакові умови, і вони повинні отримувати такі ж самі якісні освітні послуги, як надають у сусідній школі. Звичайно, що на сьогоднішній день ми маємо різні школи, ми маємо різних вчителів. І, на жаль, напевно, нам не дуже швидко вдасться це подолати і створити такі умови, щоб насправді всі школи були на однаковому рівні розвитку. Зараз кілька класів проходять апробацію нової української школи. Як буде із початком навчального року 2018-го, вересня? Чи буде нова українська школа у всіх класах першого класу? Так, звичайно, нова українська школа буде у всіх перших класах, у кожній нашій школі. Але для того, щоб зреалізувати оцю ідею, звичайно, що необхідно дуже багато речей ще зробити і продумати. В першу чергу це є вчитель. Він повинен бути готовий викладати по-новому, він повинен бути готовим працювати по-новому з дітьми. На жаль, не усі вчителі ще сьогодні до таких речей є готовими. Хоча ми проводимо велику кількість навчань для вчителів власне початкової школи. Окрім того, ми забезпечили таке проведення обміну досвіду для керівників навчальних закладів і їх заступників, які матимуть можливість попрацювати один день у школі, де на сьогоднішній день пілотує новий проект нової української школи. Окрім того, хочу сказати, що до матеріально-технічного забезпечення, то звичайно, що декларує держава дуже багато речей. Але, на жаль, коштів на це практично не виділено. Відповідно до інформації, яку ми отримали з Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, передбачається, що на кожну школу для впровадження нового стандарту освіти, для реалізації концепції нової української школи, буде виділено лише 5400 гривень для однієї школи. Цього є абсолютно недостатньо. Мар'яно, як ви ставитесь до нововведень? Чи, на вашу думку, як мами, не завелика кількість нововведень на один рік? Власне, нововведень багато. І насправді мені, як мамі, напевно, мені би було страшно цьогоріч давати дитину до школи. В першу чергу, тому що ставити експерименти на своїй дитині, ну, це так тривожно, страшно. І, напевно, не дуже би хотілося, аби якісь, напевно, заходи, які там можуть бути не надто хорошими, які покажуть себе непрактичними, аби це було на прикладі моєї дитини. З іншого боку, зміни є неминучі. Вони мусять бути, і, напевно, мусить бути відхід від тої системи освіти до чогось нового, до чогось кращого. Але, власне, цього року просто ми маємо таку ситуацію, коли змін є стільки, що осягнути їх, ну, дуже важко. І проблем, насправді, буде ще більше, оскільки з часом виникне питання і з підручниками, і, власне, з тим, як правильно цій дитині донести. Буде, напевно, і частково, і розрив між тими, хто пішли минулого року в перший клас, і цього року, хто підуть в перший клас. І
З цим також треба буде щось робити. Особливо, я думаю, це буде потім гостро стояти в старшій школі, коли вчителям треба буде ще раз перелаштовуватися між дітьми, яких треба було вчити по-старому і по-новому. Хочу сказати, що система навчання по-новому для нас не є новою для міста Львова, тому що, власне, у наших навчальних закладах, в наших школах використовували ці методики навчання, які працюють по-новому, коли дитина отримує певні практичні навики і лише пізніше на підставі тих навиків, які вона отримала, йде узагальнення інформації, йде вивчення теоретичного матеріалу, то, власне, можливо, і вчителі, які працювали за такими методиками, вони були одними із ініціаторів запровадження цієї реформи. Тому боятися батькам немає чого. Діти працюють вільно. Дітям за такими методиками дуже подобається працювати, тому що вони почувають себе вільними, вони експериментують, багато не успокоюються. Можна зупинити, нас час, на жаль, ефірний дійшов до кінця. Дякую вам за таку розмову. Це була тема дня. Завтра у цій студії зустрічайте мого колегу Володимира Перерву та не пропустіть новини із Сергієм Барашевським. Спокійного вам вечора.